присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя» захисникам України та вирішили продати демонтований радянський літак. Депутати міськради провели позачергову сесію. Спочатку клали асфальт у болото, потім зупинили ремонт. У Гусятині майже рік не можуть відремонтувати дорогу. Танки, ракетні установки та бронемашини. До Тернополя привезли військову техніку окупантів, яку знищили Збройні сили України. Мешканці платять тільки 20% від вартості проєкту. 10 ОСББ Тернополя скористалися програмою Державного фонду енергоефективності. 41-му тернополянину присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». 39-м з них посмертно. Таке рішення прийняли під час позачергової сесії Тернопільської міськради, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Зокрема, такі звання отримали захисники Азовсталі, учасники оборони Маріуполя, військовослужбовець Михайло Діанов і парамедикиня Катерина Поліщук. Було прийнято рішення присвоїти звання «Почесний мешканець міста Тернополя» усім нашим загиблим тернополянам, які загинули на цій війні. Крім того, їм присвоєно таке звання посмертно. Окрім того, ще двоє наших тернополян, земляків, які були захисниками Азовсталі, вони також отримали звання «Почесний мешканець міста Тернополя». За активну громадянську позицію та волонтерську діяльність відзнака від міської ради отримують 5 тернополян. Нагороди вручать у День міста 28 серпня, каже Сергій Надал. Також на сесії депутати прийняли рішення продати корпус радянського літака, який раніше стояв при вході до парку Нацвідродження. Прийнято рішення продати цей літак публічно через систему «Прозоро». А всі отримані кошти продажу літака спрямувати на придбання дронів, які передати безпосередньо для потреб Збройних сил України. Нагадаю, демонтували радянський літак 14 квітня цього року відповідно до рішення виконавчого комітету міськради. Продадуть його без силової установки та без навісного обладнання. Крім цього, за словами Сергія Надала, на сесії внесли зміни до програми здоров'я громади. То раніше у нас було можливість безкоштовного лікування для всіх учасників бойових дій, учасників АТО. Тепер ця програма доповнена, що таке право на таке лікування мають також усі ті бійці, які зараз служать в Збройних силах України, захищаючи нашу українську державність. 23-24 серпня працівникам підприємств та установ Тернопільщини рекомендують працювати дистанційно, а людям не скупчуватися. Такі рішення прийняли на Раді оборони області, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Що це означає, що зараз у державних органах влади, а також в органах місцевого самоврядування повинні залишитись тільки ті відповідальні люди, яких буде визначено керівництвом для того, щоб цей орган мав можливість працювати, а решту всі працюють дистанційно. Це пов'язано з тим, що ворог може використати ці вихідні дні наші, скажімо, святкові дні, які для держави Україна є надзвичайно важливими, може використати для того, щоб чи запустити ракети, чи вживати інших контрдиверсійних заходів для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Тому і десь було прийнято рішення, ви знаєте, що була сесія призначена обласною радою на 24 серпня. Сьогодні прийнято рішення про перенесення дати сесії обласної ради, а також цих сесій органів місцевого самоврядування, які підпадали під цей період, що переносимо їх на пізніші дати, про що буде попереджено додатково. Також хотів би закликати зараз всіх жителів Тернопільської області, щоб на ці святкові дні мінімум використовувати можливості, де буде скупчення людей. Також під час брифінгу начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей розповів, що сигнали оповіщення на Тернопільщині залишаються незмінними. Останнім часом засоби масової інформації в інтернет-мережах поширюється інформація щодо зміни сигналів оповіщення по цивільному захисту. На сьогоднішній день це трошки недостовірна інформація. Окремі громади на сесіях своїх громад прийняли рішення щодо внесення змін або визначення окремих сигналів для території своїх громад. Вони мають таку можливість, вони це зробили, але це не означає і абсолютно суперечить чинному законодавству. На сьогоднішній день чинним законодавством пунктом 19 про порядок оповіщення населення в умовах надзвичайних ситуацій на території України, яке затверджено і введено в дію постановою Кабінету міністрів 27 вересня 2017 року за номером 733, визначено єдиний сигнал
оповіщення для всієї України. Це переривчасті звукові сигнали, які звучать на протязі 3-5 хвилин і означають «Увага всім». Так, у грудні минулого року дорожники ремонтували в'їзд до Гусятина. Відео відзняв місцевий житель Юрій Доробило. Каже, асфальт робітники вкладали в болото. Своє відео я про дорогу в Гусятині по вулиці Лепкова я знімав 15 грудня, тоді коли побачив, як асфальт катають в болото. 12 лютого вже цього року на тому асфальті, що вони стелили в болото, появилися перші тріщини і ями, асфальт просів. Такий вигляд має ця дорога зараз. Місцеві жителі, яких ми зустріли, про стан дороги кажуть так. По правій стороні нормально, а по лівій ні. Ну, а ти що? Що сказав? Може, колись зроблять? Це затію почали, як зима почалася. Минулого року, напевне, осінню, то холодно було. Чи були такі випадки, що вони там в дощ, в болото клали? Так було. Сніг був, дощ був. У системі «Прозоро» є інформація про те, що замовник ремонту цієї дороги – «Тернопіль-Комунінвест». Вартість робіт – понад 12 мільйонів гривень. Ми відправили інформаційний запит цій установі та отримали відповідь. У документі йдеться про те, що минулого року підряднику ТОВ «БМБУД» за ремонт цієї ділянки сплатили понад 10 мільйонів гривень. Підрядник виконав майже усі роботи, окрім повного асфальтування та облаштування узбіч. У грудні ж минулого року, коли частину дороги вкривали асфальтом під час негоди, інженер з технічного нагляду «Тернопіль-Комунінвесту» не прийняв цю роботу і вона не оплачена. Зараз через військовий стан фінансування ремонту призупинене. Його відновлять, коли держава відкриє оплату послуг ремонту доріг місцевого значення та комунальної власності. Інженер БМБУДу Роман Волянюк також каже, що роботи зможуть продовжити, коли відновлять фінансування. Минулого року ми розпочали там підготовчі роботи, тобто було влаштовано близько 2 кілометрів бортового каменю, а також почали влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону. Так як роботи вже проводились під кінець року, погода трошки внесла свої корективи, ну і ми були змушені зупинити роботу. Я думаю, що в 2022 році, ну ми чекаємо на фінансування, тобто якщо дофінансують, то ми будемо закінчувати, я думаю, що в межах договірного терміну, тобто в поточному році. Адвокат Віталій Вітів каже, якщо замовник вважає, що роботи виконані неякісно, він може скласти дефектний акт. Якщо в нас роботи виконані належним чином, то замовник повинен був би скласти дефектний акт. Встановити таким чином, що який відрізок дороги був зроблений не відповідно до будівельних норм, зафіксувати обсяг матеріалів, які було на це фактично витрачено, їхню вартість. І таким чином ця вартість цих робіт та матеріалів фактично повинні були б відшкодовуватися підрядником. Якщо це не виконано, в цьому випадку ми маємо можливість говорити про неналежне виконання посадових обов'язків саме замовником. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. До Тернополя вперше привезли виставку російської техніки, яку знищили Збройні сили України. Спалені танки, бронемашини та ракетні установки розмістили на території поблизу старого парку. Подивитися на техніку окупантів разом з онуком прийшла Оксана. Я рахую, що люди повинні знати, як проходять бойові дії і чим на нас наступають. В даний момент, я рахую, що коли йде війна, то діти повинні також знати всю історію України. Також з онуком на виставку прийшов Володимир. Вся техніка стара, дуже стара. Це ураган. Ураган. Там от горіла яка техніка, це град. Це акація називається. Акація. Випуск 77-го року. Наталія оглядає військову техніку разом із сином. Вони ж хотіли парад зробити в Києві, пройтися, ну не вийшло. Приїхали до нас металобрухтом. Ну так трошки страшно, тому що там і гинули люди. Ну, хоча вони прийшли до нас не з миром. Ну але маємо, що маємо. Виставку організували до Дня державного прапора та Дня Незалежності України. Подивитися на спалену техніку можна буде до кінця місяця. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У Тернополі утеплюють будинки за програмою Державного фонду енергоефективності «Енергодім». Згідно з цією програмою, мешканці будинку платять 20% від вартості робіт, 70% оплачує фонд, а ще 10% – міська рада. Це один із будинків, де проводять термомодернізацію. Він збудований у 80-х роках, розповідає голова ОСББ Володимир Виваль. Ось такий вигляд має частина, де ще не почали роботи. А це вже утеплений та оновлений фасад. Економія буде приблизно, по розрахунках енергоаудитора, це приблизно 50%. Все залежить від працівників теплокомуненерго, в кого централізоване опалення, як вони збалансують систему. В цей проект також увійшли балансувальні клапани, які дадуть змогу встановити їх на централізованій системі опалення, для того, щоб збалансувати систему, а саме, щоб у всіх кімнатах була однакова температура. Проєкт розробляли в 2021 році. Тоді, каже Володимир, він коштував понад 11 мільйонів гривень. За рік ціни зросли, але оплату для мешканців вирішили не змінювати. Ми зменшили обсяг робіт, але залишили людям ті суми, які вони мали би сплатити. Якщо взяти поквартирно, це однокімнатна квартира на сьогоднішній день, тобто на ціни 2021 року, це 6700, двохкімнатна 10200, трьохкімнатна 12700 і п'ятикімнатна майже 19 тисяч. Якщо, наприклад, взяти такий проєкт, ми коли розпочинали це все 5 років тому, то утеплити цей будинок можна було за 4,5 мільйони. Суму, яку мають сплатити мешканці, розділили на рік. Платять щомісяця, каже один із мешканців будинку Сергій. Чоловік має трикімнатну квартиру. Іде 150-170 кубів газу. Трьохкімнатна квартира, і всюди стоїть індивідуальне опалення. Ми будемо надіятися, що в слідуючому році платіжки в зв'язку з ситуацією в Україні, що платіжки зменшаться, і ми трошки на тому виграємо. Виконроб Олександр Дячук показує, що вже зробили. Оця сторона практично закінчена вже, вона в повному обсязі виконана. От, і ми йдемо вже практично до завершення цього половини будинку з тієї сторони. Всі матеріали, які використовують – пінопласт, клей та мінеральна вата – згідно з умовами програми пройшли лабораторні дослідження, розповідає Олександр Дячук. Окрім утеплення фасаду, проєкт передбачає й інші роботи. Тут, наприклад, вже залили відмостку і встановили люки. Бачите, там завіси приклеєні і спокійно раз виходить це, як має бути. Буде стояти спеціальний такий засувка, яка не дасть можливості сюди нікому потрапити. Посторонньому, тільки ті люди, які мають право тут зайти. Роботи почали 22 лютого, каже Олександр Дячук. Потім ввели воєнний стан і їх призупинили. Буквально перші числа березня з великими, як кажуть, цей, ризиками, але почали далі відновлювати процес цей робочий і почали далі працювати. Піднялися ціни досить суттєво на матеріали всі, та й піднялися одне, а й навіть і не було в перших числах березень, квітень. Повністю завершити проєкт планують до грудня, каже виконроб. У Тернополі участь у програмі «Енергодім» беруть 10 ОСББ, розповів міський голова Сергій Надал. З 15-го року в Тернополі була запроваджена програма термомодернізації житлового фонду, яка передбачала комплекс робіт, які зв'язані з ремонтом даху, теплення фасаду, ремонт фасаду, заміна вікон на місцях загального користування. В цьому році, вже другий рік поспіль, працює ще цікавіша програма. Програма, яка йде по роботі з Державним фондом енергоефективності. В зв'язку з військовим часом фонд енергоефективності вже не буде додавати нових учасників, зможе скористатися лише цих 10 учасників. За словами Сергія Надала, програмою термомодернізації житлового фонду з 2015 року скористалися мешканці 60 будинків Тернополя. Тарас Бурак, Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Майже півсотні вишиванок розмістили у виставковому залі обласного краєзнавчого музею. Цим сорочкам до сотні років. Їх вишили в 30-40-х роках минулого століття. Виставку назвали «Червоне – то любов, а чорне – то журба», адже усі сорочки вишиті червоними і чорними нитками. Подивитися на вишиванки прийшла тернополянка Людмила Пітик. Мені найбільше привернула увагу саме наша брошистська вишита сорочка, адже це наше
українське, близьке, про яке ми сьогодні постійно говоримо, але адже буршівське вишиття занесено до ЮНЕСКО, саме орнаменти їхні, і воно мені привернуло на цю увагу. Правда, тут теж чорна ріля відображена у нитках буршівської вишитої сорочки. Крізь неї ми бачимо наше минуле. Киянин Валерій Бачинський живе в Тернополі майже півроку. Каже, проходив повз музей і вирішив відвідати виставку. Всі заходи, які зараз проходять в області, я намагаюся відвідувати, тому що я десь душею відчуваю той темпоритм і те життя, яке є зараз в культурі, яке було, яке є. І сьогодні надзвичайно цікава виставка «Червоне і чорне» – це є той символ, який допомагає нам жити. Завідувачка сектору зберігання фондів музею Галина Завіша розповідає, тут представлені борщівські вишиванки, а також сорочки виконані у Заліщицькому, Теребовлянському та Монастириському стилях вишивки. Дуже поширеними стали чорні сорочки, вже починаючи з 20 століття, адже у період Першої світової війни багато українських вояків пішли до армії. І чорна сорочка мала кілька значень. По-перше, чорний колір чорної тканини не так кидався ворогові і мала як маскувальне значення. А сама вишивка підносила бойовий дух, адже це була українська традиційна вишивка, яка вселяла надію у перемогу нашої держави. Крім того, чорна тканина не так бруднилась, і вона теж була дуже вигідною для солдат. Вони не мали можливості так доглядати, як за білою сорочкою. І обов'язково чорну, вишиваючи сорочку своєму коханому чи своєму синові, чоловікові, кожна жінка вкладала свою душу, сорочки несли, як були як оберіг. Виставка триватиме до середини вересня, каже Галина Завіша. Її приурочили Дню Незалежності України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Співають, аби зібрати кошти для ЗСУ. Тернополяни організували благодійний концерт в одному з торгівельних центрів міста. Запрошені артисти виконують українські пісні, а глядачі кидають в скриньки гроші. Так як зараз така ситуація, що концерти різні, це зараз трішки не на часі, тому ми, артисти, стараємося якось своїми силами допомагати. Беремо участь в благодійних концертах, ярмарках, і стараємося, як можемо, допомагати, чим можемо, звичайно, своїм талантом, своїми вміннями. Люди, які прийшли послухати музику, кажуть, такі ініціативи зараз потрібні. Дуже гарні пісні, дуже подобаються, надзвичайно щирі вокалісти, і варто, щоб люди пам'ятали ті пересічні, які проходять тут, кожен зверне увагу, приєднається до збору коштів, також для підтримки ЗСУ і просто для підняття духу, це дуже потрібно. Під час концерту зібрали майже 10 тисяч гривень, розповідає адміністратор благодійного фонду Міжнародний фонд добрих людей Павло Бойко. Наш фонд взагалі-то профільно займається допомогою першочергово важкохворим дітям, але в нас зараз така ситуація в країні, що і на Збройні сили України також потрібна деяка допомога. Тому разом з Лілією Клин домовилися організувати такий собі невеличкий концерт, щоб підтримати 49-ту стрілецьку бригаду Карпатська Січ. Співорганізаторка заходу Лілія Клим каже, такі концерти планують проводити і надалі. Я з дитинства співаю і маю дуже багато друзів, як ви замітили, музикантів тернопільських, файного нашого міста. Тому я вирішила зібрати всіх разом, щоб заспівати і зібрати кошти для наших ЗСУ, для наших хлопців. Наприклад, ведучий, який мені допомагає вести апаратуру, це мій однокласник Петро, чудовий співак, також музикант. Тому це всі мої друзі, які на благодійній основі згодилися сьогодні для нас співати. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.